Посилює риторику поділу України. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Росіяни хочуть переконати світ, що нова столиця України буде розташована у Львові. Такі вкиди запускає заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Він написав, що європейці ніби збираються прокладати залізницю з Іспанії до Львова, як до нової столиці України. В Інституті вивчення війни зазначили, що це робиться для того, щоб, зокрема, і зменшити допомогу Україні від Заходу. Ну, хильнув, як завжди, зайвого Медведєв, так і понаписував. Так, понесло трошки, як завжди.